сміттєвози, снігоприбиральні машини, трактори та самоскиди. Таке різноманіття комунальної та транспортної техніки представили біля Дніпропетровської облдержадміністрації. Їх презентували підприємствам нашої області. Ми бажаємо, що ця техніка буде використана нашими підприємствами у найближчий час. Тут техніка з України та Білорусі. Вона призначена для обслуговування доріг, водного та каналізаційного господарства. Загальна кількість – близько 10 машин. Виробництвом цієї комунальної та транспортної техніки вже більше 15 років займається вітчизняний завод «Спецбудмаш». Директор підприємства запевняє, представлені машини стануть гарною допомогою для комунальних служб області. Свої розробки представив і Південний машинобудівний завод імені Макарова. Сьогодні ми представляємо наш трактор стосильний, який випускає об'єднання «Южмаш» на протяжении уже последних двух лет выпустила эту модель, которая успешно ориентируется с навесным оборудованием, з комунальним оборудованням. Загалом у 2019 році комунальні підприємства Дніпропетровщини придбали більше 30 одиниць техніки.